Доброго дня, любі друзі! Роблю запис для козоріїв. І так, в чому тобі пощастить, починаючи з 14 жовтня? Тому що саме в цей період починається коридор затемний. І так, готичний оракул віщує, в чому тобі пощастить? Тобі пощастить зустріти друга, з котрим ви будете розуміти один одного з півслова. Але карта каже, озирнися, подумай, хто тобі завжди простягує свою руку. Коли тобі добре, хто тебе підтримує? Коли тобі не дуже добре, хто тебе підтримує? Тобто ця людина, скоріш за все, є в твоєму оточенні. Відкрий своє серце. Спробуй пустити його або її в своє життя. І так, мандала в природі. В чому тобі пощастить? Ти розквітнеш через таку чудову дружбу. Тому що це не обов'язково одразу кохання. Хоча хто його зна? Все починається з дружби. Тож, такі відносини допоможуть тобі проявитися в цей світ з усією своєю красою. Тобі посил. Хочеш змінити своє життя? Дій в своїх інтересах. Ну і тепер порада від богинь Древньої Греції. В чому тобі пощастить? Тут також про друга. Тут також про... Я скажу істоту, да, але ви розумієте, про що я. Тут про теплі відносини, тож тобі пощастить зустріти когось, відкритися комусь, з ким тобі буде дуже комфортно. І хто буде тобі дарувати безумовне кохання. Посил від Артеміди. Здобуть задоволення в відчутті особистої самодостатності. Тобто, кайфуйте від себе і буде вам щастя. З повагою, Софія.